слухачі, та добро пожалувати до нового епізоду подкасту «Вивчай українську з Вікторією». Транскрипцію до цього епізоду ви можете отримати на сайті Patreon. Посилання буде в описанні. Приємного прослуховування. І залишайтеся до кінця, so stay until the end, залишайтеся до кінця, тому що в кінці цього епізоду я знову прочитаю весь текст швидко. Читати означає to read. Тож залишайтеся до кінця цього епізоду, тому що в кінці я знову прочитаю весь текст швидко. Швидко – це протилежність від повільно. So it's the opposite. Швидко – це протилежність від повільно. Отож, давайте розпочнемо. Метод помодоро. Зазвичай я говорю спонтанно. Зазвичай означає, що як правило, as usual. Зазвичай. Зазвичай я говорю спонтанно. Тобто я включаю мікрофон і починаю говорити, що спаде на думку. Тож, я включаю мікрофон. Включати означає вмикати, тобто to turn on, включати. Тобто я включаю мікрофон і починаю говорити, що спаде на думку. Що спаде на думку – це вислів, який означає whatever I have on my mind. Що спаде на думку. Наприклад, що тобі спало на думку? What do you have on your mind? Що тобі спало на думку? Отож, я повторюю. Тобто я включаю мікрофон і починаю говорити, що спаде на думку. Але сьогодні я вирішила спочатку написати текст до епізоду, а потім записати епізод. Але сьогодні, but today, я вирішила, you probably know this verb because I use it nearly in every episode, вирішила, it's the past tense from вирішувати. Тож, сьогодні я вирішила спочатку написати текст до епізоду, а потім записати епізод. So I decided first to write the text to the episode and then to record the episode. Цікаво, чи ви помічаєте різницю в моїх епізодах? Цікаво. So I'm curious if you, чи ви помічаєте, if you can notice різницю, the difference, в моїх епізодах, in my episodes. Let me know in the comments. Один з моїх найважливіших пріоритетів в житті – це баланс або рівновага. Один з моїх найважливіших означає one of my most important. Найважливіший. Один з моїх найважливіших пріоритетів в житті, in life, це баланс або рівновага. I guess balance is quite obvious. Рівновага між роботою та відпочинком. Тож, це була моя пауза. І дуже смішно, що я записую епізод про помодоро і одночасно теж роблю помодоро.
Одночасно означає в один і той самий час. So at the same time. Одночасно. So yes, I think that's funny. Давайте продовжимо. Let's continue. Самодисципліна – це теж один з моїх пріоритетів у житті. Самодисципліна, тож дисципліна, яка про мене, або само, so self, самодисципліна – це теж один з моїх пріоритетів у житті. Один з означає one of. Один з моїх пріоритетів у житті. Я довгий час мала проблему, коли я себе перенавантажувала під час роботи над важливими для мене проектами, такими як от подкаст чи канал на Ютубі. Я довгий час, so for a long time, мала проблему, коли я себе перенавантажувала. Перенавантажувати означає робити занадто. Занадто – too much. So to do too much. Перенавантажувати is to overload. Перенавантажувати. Отож, я довгий час мала проблему, коли я себе перенавантажувала під час роботи над важливими для мене проєктами, такими як от подкаст чи канал на Ютубі. В результаті я могла пропрацювати 3-5 годин майже без перерви, і це мене дуже виснажувало. В результаті, so as a result, я могла пропрацювати, я могла пропрацювати 3-5 годин майже без перерви. So 3-5 hours almost without a break. Майже без перерви. І це мене дуже виснажувало. And I was really exhausted afterwards. I was damaged. I was really crushed, like a lemon squeezed out. Alright. Було відчуття, що я витратила багато часу, але не отримала результату, якого хотіла. Було відчуття, so there was a feeling, було відчуття, що я витратила багато часу. Витрачати означає to spend. Що я витратила багато часу. That I spent a lot of time. Але не отримала результату, якого хотіла. But I did not receive the result that I wanted. Коли я дізналася про цей метод, то вирішила його спробувати. So, коли я дізналася, when I got to know, коли я дізналася про цей метод, about this method, то я вирішила його спробувати. Спробувати is to try. Then I decided to give it a try. І я була вражена від ефекту. Вражений is to impressed, to be impressed. I was impressed by the effect. Я була вражена від ефекту. Що саме такого відбулося? So what did happen exactly? Що саме такого відбулося? Ну, по-перше, моя увага та концентрація значно покращилися. So, first of all, my attention and concentration really improved. Значно покращилися. По-друге, я мала більш креативний творчий підхід, особливо після перерви. По-друге, я мала більш креативний творчий підхід. Підхід is like a attitude. Творчий підхід, особливо після перерви, after the break. So after the break I noticed
I felt really refreshed and got usually quite creative ideas about my projects. Тож, по-друге, я мала більш креативний творчий підхід, особливо після перерв. Ну і по-третє, це допомогло мені дисциплінувати себе. Адже відпочивати треба теж вміти. There is a plane. No, there is a helicopter. And I'm watching it passing by now from my window. Отож. Ну і по-третє, third of all, ну і по-третє, це допомогло мені, it helped me, дисциплінувати себе. So to discipline myself. Дисциплінувати себе. Себе is a reflexive proverb, so it's like, it means oneself, себе. Адже відпочивати треба теж вміти. Well, because to rest, відпочивати, треба теж вміти is also needed to... It's really hard to translate, I notice. Треба теж вміти, це one has to also know how to do it. And that's just 3 words. Треба теж вміти. So one simple example so you understand this verb треба is imagine you're a child and your mother tells you you have to eat this porridge. Треба з'їсти цю кашу. Треба з'їсти цю кашу. Треба почистити зуби. You have to brush your teeth. Треба почистити зуби. So you got the idea. It comes from the word потреба, a need, потреба. So like in the sense that it's needed to be done. Треба. Отож, відпочивати треба теж вміти. Isn't it ironic that to rest is also a skill, you know? Okay. Half of you probably know what I mean, other half don't. All right. So now, shortly, I would like to tell you this method of Pomodoro that I kind of took from Wikipedia. Тож, метод Помодоро – це метод керування часом, розроблений Франческо Чірілло в кінці 1980-х. Отож, the method of Pomodoro – це метод керування часом. Керування часом – це the management of time. Керування часом. Розроблений, developed by, розроблений Франческо Чірілло, I believe he's Italian, в кінці 1980-х. In the end of 1980s. If you follow the script, I think it will be easier for you to see the number. Отож, цей метод використовує таймер для того, щоб розбити роботу на 25-хвилинні інтервали. Wow, that's not that easy as I thought. It's not that easy text because I took it from Wikipedia, as I said. But we will manage. There is just one more sentence, don't worry. Отож, я повторюю. Цей метод використовує таймер. So this method uses timer. Цей метод використовує таймер для того, щоб in order to, для того, щоб розбити роботу на 25-хвилинні інтервали, які називаються помодорі і розділені короткими перервами. My throat is really low, but we are almost at the end. Отож, basically this Pomodoro is divided in, it's like a sequence. It's intervals, інтервали.
Розбити роботу means to divide the work. Щоб розбити роботу на 25 хвилинні, it's really hard to pronounce, even for me, a native speaker, but it literally means 25 minutes intervals. 25 хвилинні інтервали, які називаються, that are called, помодорі, і розділені короткими перервами, and are divided by short breaks. Usually 3-5 minutes. Зазвичай 3-5 хвилин. Тісно пов'язаний з такими поняттям, як timeboxing. So it's closely connected or related. Тісно пов'язаний з таким поняттям, with such a term. Поняття is a term as timeboxing. Я не знала про timeboxing, so honestly, I had no clue about timeboxing. I never heard this word. Write in the comments if you ever did. Тож, готуючи цей епізод, дізналася щось нове. Therefore, by preparing this episode, готуючи цей епізод, дізналася, I got to know. Дізнаватися means to discover or to get to know something. Дізнаватися or дізналася щось нове, something new. Щось нове. Якщо вам цікаво, ви можете прочитати про метод помодоро в Вікіпедії. If you are curious, you can read about the method Pomodoro in Wikipedia. Сподіваюся, вам було цікаво послухати. I hope it was interesting for you to listen to. Якщо ви вирішили теж спробувати метод Помодоро, є багато платформ та програм, які вам в цьому допоможуть. So if you also decided to try this method of Pomodoro, there are a lot of applications and websites to assist you. Right now, I'm using, for example, pomofocus.io. I will leave the link in the description. It's I really like the interface. It's super simple. It's also red, which I kind of like a lot. And I have another app on my phone, which is called Focus To Do. And it's also it's for free and it's quite useful. So there are plenty options if you want to try. Тож, якщо ви вирішили теж спробувати метод Помодоро, напишіть в коментарях про ваш досвід. So write in the comments about your experience with Pomodoro method if you decided to do so, to give it a try. Я вдячна вам за вашу увагу та за вашу цікавість до української мови. So I'm grateful to you for your attention and for your interest for Ukrainian language. And now is the time for a very quick recap. I'm gonna talk super fast and you can challenge yourself if you understand. Зазвичай я говорю спонтанно, тобто я включаю мікрофон і починаю говорити, що спаде на думку. Але сьогодні я вирішила спочатку написати текст до епізоду, а потім записати епізод. Цікаво, чи ви помічаєте різниці в моїх епізодах? Пишіть в коментарях. Один з моїх найважливіших пріоритетів в житті – це баланс або рівновага. Рівновага між роботою та відпочинком. Наприклад, бдззз – це була моя пауза. І дуже смішно, що я записую епізод про помодоро, одночасно теж роблю помодоро. Самодисципліна – це теж один з моїх пріоритетів у житті. Я довгий час мала проблему, коли я себе перенавантажувала під час роботи над важливими для мене проєктами, такими як подкаст чи канал на Ютубі. В результаті я могла пропрацювати 3-5 годин майже без перерви, і це мене дуже виснажувало. Було відчуття, що я витрачала багато часу, але не отримувала результату, якого хотіла. Коли я дізналася про цей метод,
то вирішила його спробувати, і я була вражена від ефекту. Що саме відбулося? По-перше, моя увага та концентрація значно покращилися. По-друге, я мала більш креативний творчий підхід, особливо після перерв. І по-третє, це допомогло мені дисциплінувати себе, адже відпочивати треба теж вміти. Метод Помодоро – це метод керування часом, розроблений Франческо Чірілло в кінці 1980-х. Цей метод використовує таймер для того, щоб розбити роботу на 25-хвилинні інтервали, які називаються помодорі, і розділені короткими перервами. Тісно пов'язаний з таким поняттям, як таймбоксинг. Я не знала про таймбоксинг, тож, готуючи цей епізод, дізналася щось нове. Якщо вам цікаво, ви можете прочитати про цей метод Помодоро в Вікіпедії. Сподіваюся, вам було цікаво послухати. Якщо ви вирішили теж спробувати метод Помодоро, напишіть в коментарях про ваш досвід. I am grateful and I see you tomorrow. Тож, я вдячна і побачимося завтра. If you would like to support my work, you can visit the Patreon page where you can choose a tier that you prefer and you can become my patron, which will really encourage me to continue my work and to put more time and effort in my work. Ось і все. До завтра!